Кіберполіцейські з Миколаєва спільно з правоохоронцями Австрії затримали двох чоловіків, які за допомогою вірусів викрадали персональні дані громадян. 28-річний житель Миколаєва за допомогою шкідливого програмного забезпечення отримував персональні дані іноземців. Далі підозрюваний спустошував їхні електронні гаманці. Свою діяльність він анонімізував. З метою приховування слідів затриманий здійснював транзакції через криптовалютні платіжні системи. Інший підозрюваний, 23-річний миколаєвець, використовуючи шкідливе програмне забезпечення, викрадав персональні дані громадян України для подальшого зняття грошей із їхніх банківських рахунків системи інтернет-банкінгу. У ході проведених обшуків отримані беззаперечні докази їх причетності до скоєних злочинів. Сума завданих збитків становить від 90 тисяч доларів. Вилучена техніка, на якій зберігаються цифрові сліди вчинених злочинів, направлена на комп'ютерно-технічну експертизу. Дії зловмисників кваліфікуються за ознаками частини 2 статті 361 Кримінального кодексу. Це несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж та мереж електрозв'язку. Санкція частини 2 передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.